Думай про своє майбутнє. Обирай професію по уму. Вибирай, яким хотів би ти стати для себе осознай. Привіт, мої любі! Добрий день, вечір, утро і ночь, дорогі зрителі і телезрителі. Кожного із вас ми раді привітати здесь сьогодні. Ми раді вітати вас вже на третьому турнірі учнівських команд по уму. І це вже в другий раз. В третій. Так, ми в третій раз зустрічаємося, але ми в другий раз проводимо цей супернеймовірний конкурс. Іменно поэтому я хочу напомнити, що сьогодні з вами прекрасна, самая выразительна блонда каналу М1, девушка блонда. І просто неймовірний креативний чувак телеканалу М1 Женя Галич. Друзья, для начала немного полезной информации. Проект «По уму» — это профессиональная ориентация ученической молодежи Украины. Проект был организован Государственной службой занятости и Министерством образования и науки, молодежи и спорта Украины. Метою проекту є створення сприятливих умов для забезпечення раціональної, продуктивної та вільно обраної зайнятості молоді. Коротше кажучи, це все зроблено для нашої молоді. Сьогодні уже третій по счету полуфінал проходить в славному місті Черкаси. Давайте поаплодируємо. Прекрасний город. Давайте всі вместе поприветствуємо і позовемо всі команди на сцену. Итак, сегодня сражаются команда в процессе Ровенская область. Команда «Кто за?» Хмельницкая область. Очень актуальная для меня команда «Крайня хата» Житомирская область. Команда «Полигон» Винницкая область. Команда «Дорослі діти» – Черкаська область. Та команда «Вітаміни» – Київська область. Сейчас хочется представить команду, без которой сегодняшняя игра невозможна была. Команда нашего уважаемого жюри. Итак, Алексюк Геннадий Вадимович. Вовченко Володимир Петрович. Саяпіна Анастасія Владимировна. Голова журі Бондіні Інна Анатоліївна. Тарасюк Світлана Олександровна. Добрий вечір. Сергій Костецький. Певіця Маняша. Всех действующих лиц мы назвали. Осталось только пожелать командам ни пуха, ни пера. Ребята, идите, готовьтесь. Первый конкурс называется «Кем быть? Вот в чем вопрос». За несколько минут они должны раскрыть профессию, которую сами выбрали. Поэтому первой командой, которая выйдет на эту сцену, будет команда «Витамин» из Киевской области. Ваши аплодисменты. Ведіть себе простіше, ви ще не фіналісти. Як? А хто ми? А ви команда «Вітаміни». Віта, вітаміни. Ти молодий, не знаєш, чим зайнятись. У тебе багато вільного часу. Знайди роботу! Добрий вечір, а ми починаємо! Деякі професії потребують неабияких умінь та здібностей.
Свято в родині фокусника! Милый, привет! А где мой подарок? Сейчас! Дуй! Где подарок? Сдула! Я тебе сейчас их сдую! Не забувайте, що є професії, які потребують неабиякої фізичної підготовки. Сім'я тренера з важкої атлетики. Дівчата, привіт! Приніс вам подарунки на 8 марта. Дорогая, іди сюди. Держи свинцове кольцо. Дося, для тебе серебряний браслет. Ого, який великий еспандер. Так, а де це наша баба ходить? Баба тут. Мамо, для тебе теж є подарок. Держи штангу. О, господи, мамо. Отойдіть, дайте позаніматися. Мамо, серіал починається. Йду, я йду. Пам'ятай, ти маєш іти до мети, долаючи всі перешкоди, як герой нашої наступної мініатюри – суперзавдання інспектора міліції. Вільна каса. 200 гамбургерів на все відділення. Ким бути? Ким бути? Настає час, коли кожен з нас повинен зробити свій вибір. А яким він буде, залежить від нашого внутрішнього голосу. Маріо! Тобі не потрібно працювати. В тебе є батьки. Вони тебе прогодують. Але настане час, коли ти, Маріо, повинен сам піклуватись про своїх батьків. Обери цікаву професію, стань актором. Ти знаєш, Маріо, що в тебе немає до цього здібностей. Тоді будь ніким. Чому поцікався, які зараз актуальні професії на ринку праці? Зваж плюси та мінуси. Ти маєш пройти всі рівні. Маріо. Супер Маріо. Отримай знання та вивчи ринок праці. Обережно тебе можуть чекати перешкоди. Але познайомся з цікавими професіями. А допоможе тобі служба зайнятості. Так, Супер Маріо пройшов усі рівні. Згідно історії гри, він став сантехніком, тож кожен з нас повинен пройти цей шлях сам і обрати своє майбутнє. А зараз звернення до батьків. Шановні батьки, діти, які грають на сцені, також знаходять собі роботу. Особливо ті, які грають в ПОУМО. Гра наша супер, гра наша вау, гра наша лав і наша лайф. Майбутнє свідомо своє обирай, і в ПОУМО ти з нами грай. Ти грай, ти грай! І так. Команда, которая называется «Полигон», она из Винницкой области, и она точно знает, кем быть, и отвечает на этот вопрос. Мы навчаемся взято на уроки, как на свято, и не ходим в кино. Кто сказал, что нам легко? Право на рідну мову, всі ми знаємо чудово, та юристів ще полно. Фах обрати нелегко. Самостійно ми обираємо, не помилимось, твердо знаємо. Фах майбутній я вже обрав, та скажи вже, хто тобі сказав, що? Вітайте, ми з найкращого у світі міста! У наші дні люди живуть у світі комп'ютеризації та роботизації, а ми живемо у Козятині! Знайте, ми палені вогнями шалені!
Зоотехнік птахоферми Микола придумав машину часу, і всі кури перенеслися на радощах. Учасник битви екстрасенсів помилився дверима і виграв мільйон у шоу «Інтуїція». Що це ви тут влаштували без мене? Думала, як мене в гримерці закрити, то я через фіртку не вилізу. Це Настя, наш капітан. Вона нас ніколи не сварить. Ніколи. Вона нас тільки б'є. Хто з'їв мій сніданок? Останній раз питаю. Хто з'їв мій сніданок? На коліно! А тепер поговоримо на равних. А диктатор з тебе кращий, ніж маленька вихователька. А я все одно виросту і стану вихователькою. Я буду дріжджі їсти, я вставлю собі силіконові п'яти. До речі, для тих, хто хоче стати вихователькою, хто прозивається, то ти сам так називається. Отже, вихователька. Маленька. Неслухняна. Зараза! Чекайсь! Я наголошую. Випадок на дитячому майданчику. Ні, пацан, ти так не виробиш. Треба так з розмаху, з розмаху. Знайдемо палені вогнями, шаленими вітрами. Ну що, тепер ви зрозуміли, хто тут головний? Зустрінемося після гри в гримерці. А цій ситуації ми не здивовані, бо Настя – єдина дівчинка в світі, яка не дала допливти мамонтьонку до мами, тупо вимкнувши телевізора. У козятині собаки, і ті виховані, доки не пнеш, не вкусить. Я сама його кинула, сама винна, сама жалію. Я така самостійна. Увага! Початок опалювального сезону. Тисячі жителів міста виходять на вулиці, бо там тепліше. Знайдемо палені вогнями! А у Черкасах є чудова традиція, але ми її не знаємо, бо ми з Козятина! Для нас відкриті в Україні, друже, всі шляхи. Іди сміливо, не вагайся до своєї мети. І обирай фах майбутній. Життя таке не забуднє. Столяр, пекар, слюсар – це професії для нас. Отже, ти попа. Дякуємо вам за працю нелегку, за те, що нас навчали, вірно спрямували. Підтримай зал, долони не ховай всім центрам. Хлопай, гучніш, давай! Дорослі діти, вони з Черкаської області. Вечір! Вас вітає команда «Дорослі діти». Усім привіт! Ми виступаємо, ми майже все про тебе знаємо. Ночі не спиш, ти обираєш професію, собі шукаєш. Один хлопчик, ну так довго думав, ким хоче стати, що став, ким не хоче. Світ професій дуже цікавий і різноманітний. Ми ж покажемо професію вчителя. Добрий день, діти! Добрий день! У нас сьогодні контрольна робота. До побачення! А зараз уявіть. Міліціонер і айтішник. Конфлікт професії. Де твої документи? Я вам ще раз показую. Мій комп'ютер, диск – це мої документи.
Фух, де твої документи? Мій комп'ютер, диск – це мої документи. Боже, за що? Фух, дай паспорт в темпі. Ну так би зразу й сказав. Диск – це папка темп. Боже! А зараз випадок в банку. Всім стоять це пограбування, бігом гроші з каси. Паспорт є? Ти що, іздіваєшся з мене, бігом гроші з каси? Я ще з тебе не іздіваюсь, паспорт є? Є. Так в очередь! Вийшов новий закон, що всі фінансові проблеми потрібно рішати тільки з паспортом. Вибачте, я у вас брав кредит на 2 мільярда гривень і не виплачував його на протязі 3 років. Скажіть, що мені за це буде? На. А що це? Тобі торба. У відповідь на випуск російського автомобіля «Лада Каліна» українські автомобілісти випустили машину «Таврія Верба». Без Верби і Калини нема України! Ботаніки – це не просто люди. Це вже як професія. Отож, уявіть, ботаніки в нічному клубі. Подиви, яка чіка. Да, красива дівка. Підійди до неї. Я боюся. Та ти мужик чи хто? Я мужик. Громче. Я мужик. Іди. Ну я боюсь. Та йди, кажу, давай, давай, давай. Добрий вечір, дівчина. А можна я вас пригощу? Попробуй. Тут мама котлеток переклала. А у мене ще майонез є. Це любов. За любов. І наостанок хотілося б сказати. У нас у Чорнобаї говорять так. Якщо ти навчаєшся за гроші, то працюватимеш за копійки. Хто за? Хмельницька область. Прямо сейчас. Веселая команда, настроение отличное. Вот перед вами стоим мы приличные. Что будет дальше на сцене, смотри. Морская фигура на месте, замри. Медик, учитель, сантехник, строитель. 47. 48. Локті 90 градусів. Ну що ти, дівчинка? 49. 52. Да, Петрович, фізрук з тебе нікудишний. Це я тобі як син директора школи заявляю. Дівчата, а мій тато каже, щоб я була лікарем. Та який з тебе лікар? У тебе ж почерк поганий. Того і каже. А я ось, наприклад, хочу працювати лікарем, тільки веселим. Це як? Ну ось, дивись, яка це літера? Де. Яке де? Це ж ге! А зараз уявіть випадок у шкільній бібліотеці. Намалюй вуса. Я сказала, намалюй вуса! Молодець, хороша дівчинка. Постав плямку. Я ж тобі кажу, постав плямку! Молодець, вирви листок. Ні. Я тобі кажу, вирви листок! В
От бачите, Анатолій Петрович, плями, листків, немає вуса. Я ж кажу, бібліотекарний фонд поповняти треба. Ну треба, так треба. А я хочу бути вахтаром. Як каже наша шкільна вахтарша, ну що тут тяжкого? Сиди, кричи, сама собі нерви псуй. Романтика, я цю роботу ніколи не кину. Отож, в гуртожитку. Вибачте, можна прийти? Так, стоп. Ти на годинник дивився? Я вахтарша і нікого нікуди не пускаю. Ну, будь ласочка, дуже треба, я ось навіть вам шоколадку приніс. Що? Ти мені, заслужену вахтару України, лауреату премії «Золотий віник», пропонуєш якусь шоколадку? А з горішками? Так, лісовими. Проходь! А я хочу стати соціальним працівником. Буду організовувати різні соціальні акції, проекти. Ось, наприклад. Давай пограємо. Я навіть на ворота стану. Лови подачу. А хто стрибати буде? Діти, у яких немає інтернету, яких немає у контакті, приходьте сьогодні до нас в двір на 6-ту годину. З вами була команда «Хто за?» Місто Хмельницький. До зустрічі! Ради повстречаться никогда не забудем. Наш город невелик, но мы его любим. Выбирай профессию по зову души. Выбор большой, ты сам посмотри. Хмельницкий, Винница, Винник, Крым. Учитесь, и мечты не разлетятся, как дым. Слесарь, сантехник, учитель и врачи. Друзья, скажу вам честно, профессии важны. Думай про своє майбутнє. Обирай професію по уму. В процесі Ровенська область. Доброго дня, шановні пані та панове! В цю секунду, в цю мить перед вами виступить команда з міста Рівно під назвою «В процесі!» Ви запитаєте, хто це? А це два чоловічих початки нашої команди – Рома і Сєва. Вони хотіли кимось стати, дай Бог, щоб стали. А це Маруся і Аліна. Пацанки нашої команди, так би мовити, баба огонь. Ні, це не тому, що вони палять, а тому, що вони хочуть бути пожежниками. Іра і Аліна – печеньки нашої команди. Ні, це не тому, що вони схожі на печеньки, а тому, що вони хочуть бути кондитерами. Ліля і Юля – енергодівки нашої команди. Як ми знаємо, енергетики надають крила, тому вони хочуть бути стюардесами. І я, Лєра, просто капітан команди. Ну що, ви обрали собі професію? Процесі! Ким бути? Ось у чому питання. І першою мініатюрою буде, ну, дуже скромний продавець. О, доброго дня. Не підскажете, не можу вибрати собі телефон. Справа. Де? Справа. А, бачу. А яка його функціональність? Що, вибачте? Будильник. Ага, будильник. А ще що? Калькулятор. Ні, мені це не відходить, я піду в інший магазин. Я зараз менеджера покличу. Що? Менеджер. Менеджер! Купуйте цей телефончик. Купіть, будь ласка, телефончик. Добре, я куплю телефон. Ну тоді ще чехольчик купіть. Купіть чехольчик. А я вирішив не заморочуватись. Піду на базар, зустріну гадалку. І нехай вона мені скаже, ким я буду. Ой, на-на-на-на, каса.
рік, давай тобі всю правду розкажу. Ким будеш, де будеш? Позолоти ручку. О, ну що там, що там, що там, що там? Казйоний дом тобі світить? Суддею будеш? А, то це ж добре, бабусю. А взятки братимеш? Да. Ну тоді, касатик, другий казйоний дом тобі світить. Взятки братимеш, сидіть будеш. У промоутерів дуже складна робота. Дивимось! Остання зосталась. Приходьте в зоопарк. Приходьте в зоопарк. Приходьте в зоопарк. Приходьте в зоопарк. Коли я виросту, я стану модельєром і буду одягати людей. А коли я виросту, я стану кондитером і буду частувати людей. А я буду банкіром і буду давати людям гроші. На! Стоп! Якщо людину будуть одягати, годувати і давати гроші, тоді я буду людиною. Центр зайнятості. Ми допомагаємо кожному. До нас приходять різні люди. Доброго дня! Так, так, я вас розумію. Чудово розумію. Будете працювати логопедом? Ой, дякую. Твоє майбутнє залежить тільки від тебе! Тобі обирати, ким стати! Обирай не випадково! Не гадай! Шукай! Вчись! Цікався! Обирай! Пуму! Ось у чому все питання і це нелегке запитання, яку професію обрати і стати ким? Хочеш стати інженером? Бути каскадером, хочеш, все в твоїх руках, швидше вибирай. Крайня хата, Житомирська область. А професій багато існує, обери, яка найбільше хвилює, і нам більш нічого не треба. Тому вибирай щось для себе. Вас вітає команда з Новоград-Волинського. Ой, а назва? Ми ще не придумали. Є деякі заготовочки. Ну давайте! Ну, ця назва в екран не влізе. Ну, що ж? Який рай? Ви себе в дзеркало бачили? Натаха. Ні, змінюємо, одна вже загордилася. Крайня хата. О, файні хлопці та дівчата, ми команда. Крайня хата! Добрий вечір, дорогі друзі. І так ми починаємо із пожежників. Давайте, давайте, лівіше, лівіше, лівіше. Давайте, давайте, привіше! Давайте сюди, сюди, сюди! О, тут і буде наш пікнік! А зараз більярдист маршрутки! На наступній зупинці, будь ласка. Ну, Київ, відпустіть! А зараз ми подивимось мініатюру про... Олександра Шовковського! І вещи свої забери! Я поймав! Впервые в жизни я поймав! І мячик свій забери! Ну ё-моё! Пожежник виніс жінку із палаючого будинку, одружився на ній,
потім посварився і заніс її назад. А зараз мініатюра про екскурсію по Житомиру. Hello, friends. I want to show you famous, interesting places of Житомир. This is fast food, this is вокзал, and this is the end. Фраза прибиральниці тьоті Лєни. Не ходи по помитому! Так уже троє людей навчилися літати. А зараз Житомирський м'ясокомбінат. Хто це зробив? Я вас запитую, хто це зробив. Скільки раз можна пояснювати, що треба фарш, а не повітря? А зараз саме цікаве – кіоск з шаурмою. Дайте мені два шаурми. Шаманаманапе. Ей! Дайте мені, пожалуйста, дві шаурми. Шаманаманапе. Ей! Дайте мені, пожалуйста, дві шаурми. Шановний, розмовляйте, будь ласка, українською солов'яною мовою. Ти знехтував рідною мовою Тараса Шевченка і Лесі Українки. Будь з нами, а не проти нас. Добре, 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 добре. Дайте, будь ласка, мені дві шаурми. А я мене пе. Ей! І насправді, неважливо, чим ти будеш займатися, головне, щоб це тобі було до душі. Вас вітає команда із міста Новоград-Волинський. Крайня хата! Ти суперник наш, не журися й не плач. Крайня хата найкраща з усіх на планеті. Хочеш ти бути першим, тоді нам пробач. Дайте нам перемогу, вона в нашім серці. Ла-ла-ла! Ула-ула-ла-ла-ла! Шановні журі, маю виставити оцінки нашим командам. І так, першими виступали на цій сцені команди, яка називається «Вітаміни» Київська область. 12, 10, 10, 11, 12, 12, 11. Полігон Вінницька область. 12, 11, 12, 10, 11, 10, 10. Дорослі діти, Черкаська область. 12, 12, 11, 12, 12, 12, 12. Следующими виступали команда «Хто за?» Хмельницька область. 11, 10, 10, 9, 9, 10, 10. В процессе Ровенська область. 11, 11, 12, 10, 10, 11, 11, крайня хата, Житомирська область. 11, 10, 9, 9, 9, 9 і 54 від Маняша. В процесі Рівненська область 10,9. Хто за? Хмельницька область 9,9. Крайня хата, Житомирська область 9,4. Полігон Вінницька область 10,9. Зрослі діти Черкаська область 11,9. Вітаміни Київська область 11,1 бала. Стенс! Камон, камон! Леночка, давай! Ножку! Мальчики! Здоровую дубинку, хулиганы все боятся 007 блондинку.
сумки. Дома, на роботі і на вечеринке. Ви так гарячі, остиньте. Біло-золотой твой любимый цвет. Твой секрет — это пистолет и интеллект. Ти будеш супер даже через 300 лет. Самый модный агент Блонда 007. Маняша, девушка Блонда. Следующий конкурс, который мы хотим вам продемонстрировать, конкурс называется «Реклама профессии». За одну минуту команда должна прорекламировать профессию, которую получила заранее. Итак, команда, которая называется «Крайняя хата», они из Житомирской области, и прямо сейчас мы приглашаем их на сцену. Ніч. Житомир. Лабораторія. Секретна лабораторія. А що ви дивуєтесь? В Житомирі теж є секретна лабораторія. Навірно. Медичний лаборант. Спить. Ні, не спить. Медичні лаборанти! У нас проблема. Землі наші загрожує небезпека. Вийшов новий вірус. Штамп, новий вірус грипу. Що робити? Та не хвилюйтесь ви. Адже професія медичного лаборанта досліджує, визначає, записує, вибирає, готує, зберігає та знищує всі можливі віруси. Земля врятована. Світ може спати спокійно. Ну, по крайній мірі, Житомир. Ну, по крайній мірі, медичний лаборант. Ровно в процесі. Доброго дня. Ми свідки професії. Третьої співбесіди останнього дня. Ми хочемо розповісти вам про менеджера зі збуту. Відкрийте свої очі, слухайте серцем. Увага, прибув товар. Є товар, є клієнт, з мішка є клієнт. Гроші є клієнт, кредитка є клієнт, доставка є клієнт. Він не хоче купувати у нас тут, а знижка є. Не хоче купувати у нас тут, а знижка є. Менеджер знайде шлях до вашого серця. Він запропонує те, що припаде до душі кожному. Він продасть всі залишки товару. Він подарує всім щастя. Він виконає всі побажання клієнта. Адже він менеджер зі збуту, адже клієнт завжди правий. Команда «Дорослі діти» із Черкаської області. Український грузчик настільки універсальний, що він не розгружає трейлер, а показує його. Український вантажник рятує сім'ї. Тук-тук-тук, нам винести шкаф. Так, забирайте. Спасибо, мужики. Український вантажник знає історію древнього світу. Это стол. Это порта. Український вантажник грінпісовець не носить дерев'яних речей. Іди, іди. Твій дом ліс, іди, іди. Український вантажник досконало знає всі епітети і метафори української мови. Ай, нога! Василь!
Український вантажник настільки добрий, що в нього в руках все оживає. Іди! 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 Український вантажник зустрічає проблему з високопіднятою головою. Український вантажник. Інженер. Фізик. Економіст. Кандидат історичних наук. І не шкодуємо про це. Слідуюча команда, яка називається «Вітаміни» із Київської області. З давніх давен у людства існувала потреба у підйомі значних вантажів. Але коли було винайдено мобільні крани, з'явились їх приборкувачі. Сонечко зігріва рідне будівництво і пригада вже вся разом як ходиться. Ті цеглини кладуть, там цемент мішають, лиш з'являється тут праце. Окремий кабінет! Можливість підхопити дівчину за 3 квартали! І хоча кранівник завжди останній приходить на обід, він завжди залишається в формі! Все наше життя, як праця кранівника, складається з підйомів та спусків. Але тільки він робить це професійно! І він завжди залишається на висоті! Зустрічайте, хто за? Хмельницька область. Коли в країні криза? Там на дні Оліка залишилась. Вимукати би її. Він завжди поруч, навіть якщо ви його не бачите. Добре, що у мене мама пекарем працює. Завжди є кусочок хліба. Ви не знаєте, що вибрати. Хліб білий чи чорний? Ми не расисти, нам житній. Коли не щастить, він знайде вихід. Ох і клює сьогодні, аби мені ще відра хватило. А в мене ні, здається, тільки хробаків свіженьких накопав. Хробаків? Ти б краще до нашого пекаря Сім'яна сходив. Дивись, як на його хліб клює. Він ніколи не спить і прийде на допомогу, навіть уночі. Ти що там, цеглу носиш? Ні, то я на пекаря вчуся, форму додому купила. Дивіться, завжди актуальна на ринку праці і професія. Пекар, пекар, пекар. Полігон із Вінницької області. Так, я дивлюсь. В країні є професій так багато, але повір, що краще не знайти, ніж то, що людям дуже необхідна. Це, безумовно, столяри. Ми чудові столяри. Є рубанки, молотки, і пила у нас піва, бо професія крута. Ось так! Якщо ви думаєте, що професія столяра тільки для хлопців, то помиляєтесь. Цей фах для дівчат, бо вони люблять забивати на все. Ми також столяри! І запевняємо вас, що ми меблі зробимо. Хоч це і мудрено, так робота в нас кипить. Пиляємо бревно, ми
без сучків, рівнесенькі гладкі, так. І дошки зіберем ось так і затискаєм стіл верстак. Запрацювала пилка, посипались опілки. Рубанок в руки, робота кипить, стучи за гачки, стругаю вмить. І круглі деталі зроблю охоч, на токарному станку все швидко точить. Зробимо диван і крісло, ліжко, стіл, вікно, стільці, двері з гарним візерунком. Ми насправді молодці! Думай про своє майбутнє. Обирай професію по уму. Пришло время узнать оценки жюри за этот конкурс. И в данный момент они готовятся. Первой выступала команда, которая называется «Крайняя хата», Житомирская область. 10, 10, 11, 10, 9, 10, 9. Следующими выступала команда, которая называется «В процессе», Ровенская область. 11, 10, 12, 12, 11, 10, 10. Следующая команда, которая называлась «Доросли Диты», Черкасская область. 12, 12, 12, 12, 12, 12, 11. «Витамины», Киевская область. 12, 11, 11, 12, 12, 11, 10. «Кто за?», Хмельницкая область. 10, 10, 11, 10, 10, 11, 9. Следующими и завершали конкурс рекламы «Полигон» от Винницкой области. 11, 10, 11, 12, 11, 9. В процессе Ровненская область 10,9. Кто за? Хмельницкая область 10,1. Крайняя хата, Житомирская область 9,9. Полигон, Винницкая область 10,7. Взрослые дети, Черкасская область, 11,9. Витамины, Киевская область, 11,3 балла. Итак, ну мы уже имеем промежуточные результаты. Они еще не окончательны, поэтому уже впереди последний на сегодня конкурс музыкальный. У цьому конкурсі команди мають розкрити суть однієї з професій. Але не просто розкрити, а розкрити її музично. Кто за из Хмельницкой области? Не наша дорога, він головний, рятує людей від жахливих подій. Не звони йому ДПС, якщо потрібно зупинити серце. Гаїшник, супергерой на дорогах, це гаїшник. Сержант Качечка. О, я бачу, у вас немає аптечки. Ну що, пропонуємо нову аптечку преміум-класу. Але це ще не все. Ви отримуєте безкоштовно супер-пупер-вогнегасник. А як же штраф? Який штраф? Ви ціну на аптечку бачили? Всім відомо, що даєшники також готуються до Євро-2012. Отже, даєшник вдома. Так, синок, ходь сюди. Я записався на курс англійської мови. Тепер буду тебе розпитувати. How do you do? I'm fine, thank you. Оце молодець. Оце будеш мені допомагати тепер на роботі. Наступного дня той самий даїшник на роботі. Стій! Добрий день, інспектор ГАІ. Ваші права. Sorry, what? Щас я сповню. Зачекайте. Just moment. Алло, син. Тут, коротше, таке. Красива дівчина на Мацераті. Без аптечки. Коротше, повний фарш. Вали її. Hello. What? What? Of course. Okay. Все, все, син, все, все. Извините, почему вы меня остановить? This is Ukrainian traditional. Oh my God! А ми продовжуємо. Уявіть собі страшний сон даїшника. Как-то
утром на рассвете Лексус я притормозил. Из окна серьезный дядя увольнением пригрозил. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг бежать. Я залез в девятку, через лес решил срезать. Клен зеленый, дуб кудрявый лист резной. Я в девятке, Лексус гонится за мной. А я в девятке, а клен зеленый, да раскудрявый резной. Даїшники, як звичайні люди, також люблять грати в комп'ютерні ігри. Отож, дивимось. Так, Сімеоныч, я купив приставку, нова. Зараз сядемо, давай, сідай, зіграємо андеграунд. Заціниш. Я права з собою не взяв. Та це гра, там не потрібно прав. Ну, добре. Ого, Сімеоныч, ти вже 250 км на годину їдеш. Ти що? А прикинь, я такий вилітаю за кущів, так дивлюсь такого, оба! А в тебе ж прав немає. Так ти ж казав, що прав не треба. А ти що, даїшникам віриш? І неважливо, де б ви знаходились, на дорозі завжди люди, які дбають про вашу безпеку. Маленьке місто, великі проблеми, дороги і дурні, актуальні теми. А якби не вони, якби не ці люди, аварії, напевно, були б усюди. Полоса зліва, полоса справа, пішоходи не мають ніякого права. То шануйте їхню працю, щасливий труд, а даїшники вам права віддадуть. Команда, яка називається «Вітаміни», вона із Київської області. Є інтернатура, а у нас на фармацевтурі все по-іншому. Професії є безліч, так важко обирати. Як хімію ти знаєш, то можеш справді стати, як ми усі. Молоді та зелені я, керівник вашої фармацевтури Биков, фармацевт Фармацевтович. Мій батько був фармацевтом, батько-батька був фармацевтом, і ви будете. І так, ви на фармацевтурі. І перше ваше завдання – знайти рецепт до ваших послуг колби та пробірки. Стоят пробірки, стоят сторонки, не трогай руками, смотри, потому что на 40 пробірок є штативов, у нас только 3. Я сказала, не трогай руками, а смотри. І наступне ваше завдання. Здрасте, здрасте, я опоздала. Що це таке? Що це до нас прилетіло? Я хочу бути фармацевтом. А ти знаєш, хто такий фармацевт? Це людина, котра точно знає, що аптечна іріска називається гематоген. Ми фармацевти впевнено працюємо, готуємо ліки, знаємо про них все. І першу допомогу надамо вам і врятуємо відповідальність, кожен з нас несе. Так. І перше твоє завдання, я перемішав там 2 мішка таблеток, тобі треба розкласти їх по упаковкам. І тоді я зможу поїхати на бал. Я сказав розкласти таблетки, а не їсти їх. І взагалі, у нас на фабриці пропало 40 упаковок гематогена. Город засыпает. Просыпается тот, кто съев гематоген.
Я оце не поняв. Що весь зал Євгіма Таєн? Да? Ладно, просипається тот, хто розлив валір'янку. Я не брала валір'янку. Це не я. Я не трогав. Тобі подобається. Іди. Так, фармацевти, робота з реактивами, володіння спектрометрією, надання першої допомоги, розфасування отруйних засобів, визначення несправжності ліків, визначення фармацевтичного аналізу. Це все. Це все фармацевт. Евріка! Ми винайшли новий рецепт. Рецепт успішного вибору професії. І найголовніший секрет. Обирай професію не модну та престижну, а ту, до якої прагне твоє серце і серце роботодавця. І тоді твоє життя стане яскравим. Майбутнє обирай. Пам'ятай, що гроші у житті не все. Помути з нами грай, жартуй, перемагай, бо це життя лише твоє. З нами грай, обирай. Віта, вітаміни. Команда, яка називається «Дорослі діти, Черкаська область». Тебе повезло, ты не такой, как все. Ты кондуктор в автобусе. Дорогі друзі, давайте подивимося один день життя кондуктора. Добрий день! Я така рада вас бачити в моїй 25-й. І я хотіла б вам зараз нагадати. Це якщо комусь там збреде в голову. Якщо хтось схоче видірнути шнур і видавити стекло чисто по приколу, то він получить од мене молотком в голову так чисто по-настоящему. Не хочу учиться, а хочу жениться. Что-то как-то больше мне ВКонтакте не сидится. Лучше ехать на маршрутке по ночной столице, чем на все 2,50 прожигать на Ницце. Йоу. Так, я не поняла, що це за півці мої 25-й? З якого концерту їдем? Дрес-код! О, ну так, сама таке люблю, давайте разом. Я персона віп-віп, мене дома вила. Понаношу сіна в хату, щоб корова їла. Вау, звідки черпаєте натхнення? Ну це життя. Коля, що случилось? Михайловна, щось поламалось, не знаю, піду робити, покурю, неверно. Клас, я мечтала. Ну, звісно, кардан поламався, згорів редуктор. Хто починить? Звісно, кондуктор. Коль, ну я ж жінка. Я Оптимус Прайм. Та тихо мені там. Дівки, а чому ми тупимо? Вивалюємо, ваша установка. О, Боже! Яка честь! Які люди їдуть в мої маршрутки! Зайці! Так, знаєте, я так і не поняла, ви морозитесь чи ви оплачуєте? Капець! Сто копійок!
копійок тобі в здачу. Та в мене, оказується, інтересна робота. Боже, ти, наверно, з бідної сім'ї, да? Вещі сестри доношуєш. Бабуля, що? Це фешн. Боже, який фешн? Та ти ще й балакать нормально не вмієш. Неписемний. Бабуля, та ти нічого не понімаєш. Щас така мода. Ритузи в день, щас така погода. Бачив би тебе, Богдан Хмельницький. Люди, ідіть подивіться на цього козака. Чокнуті. І знаєте, дорогі пасажири, за 25 років моєї роботи в цій маршрутці я тільки сьогодні зрозуміла, що моє життя – це мій рідний 25-й рейс! Їде маршрутка, як велика собача бука, на дорозі всіх підрізає. Слідуюча команда, яка називається «Полігон» із Вінницької області. Сльоза рівми, і це класно, допоможем своєчасно. Ми машини ремонтуєм, вам безпеку гарантуєм. І як ви зрозуміли, мова в нашому музичному конкурсі піде про професію автослюсаря. Отже, знайомтесь, це Антон. Він працює автослюсарем на Козятинській СТО. Давайте подивимось, як він робить краш-тест автомобіля. Наступна. Наступна. О, хлопці, гляньте, тут, походу, щось з карбюратором. Автослюсарі справжні ми, молоді дівки. В автослюсарі ти йди, ремонтуй завжди. Ой, дівчата, хотіла б я потрапити на безлюдний острів, і щоб там до мене підійшов Антон і сказав: «Мала, хочу провести цей вечір з тобою». Настя, а що саме на безлюдний острів? Бо там, окрім мене, нікого не буде. Зірки кажуть, що обирають собі чоловіка за розміром гаманця, але в автослюсарів все по-іншому. Насть, виходь за мене. Настінька, ні. Краще виходь за мене. А зараз прийшов час знайомитися з батьками. А як можна прийняти майбутнього зятя, не завівши свою машину йому на СТО? Отже, дивимось. Привіт, Антон. Я до тебе машину на автомийку завозив. Прийшов час її повертати. Ось чек, тримайте. Що це? Я не зрозумів, чому така велика сума? Я її просто привів помити, а тут моя машина дешевше коштує. О, давайте пройдемося по пунктам. Давайте. Так, дивимося. Мийка і покриття машини антидощем. 20 тисяч євро! Розумієте, у нас просто миючі засоби закінчились. От і ми вирішили розігнати хмари над містом. Дощу не буде. Ну добре, а ось це. Мийка та чистка килимів автомобіля. $900! Ну ми просто старі килимки не могли вимити. Ну і купили нові, персидські. Так, чистка і мийка дисків колес. $500! А де? Що де? Де диски? Ну, наш директор давно собі такі шукав. Ну от, все чесно, ви нам диски, а ми вам їх безкоштовно помили. Чому ви не зробили чистку кузова від комах?
Ми хотіли, але наш ентомолог сказав, що у вас там рідкісні види, занесені до червоної книги, і чіпати їх не можна. Так, досить, несіть мені книгу скарб. Навіщо? Подяку писати буду. Я вам давав старий брудний Ланос, а ви мені повернули новенький Лексус. І взагалі, Антон, ти підходиш моїй Наськи, я віддаю тебе їй. Що ж, як і кожна казка, казка про автослюсарів закінчилась хеппі-ендом. І неважливо, що всю історію кохання ми вклали у 4 хвилини. Головне, що ми віримо у казки. І в автослюсарів. І в автослюсарів. Хочу світом завжди керувати. І грошей багато заробляти. Обери професію ти, друже, що крута і навіть дуже. Слюсарі авто лікують, і машини ремонтують, і життя твоє рятують знов. Слюсарі, ми завжди поруч, допоможемо мотору, і працюємо зранку до зорі. Думай про своє майбутнє. Обирай професію по уму. Команда, которая называется «В процессе», она из Ровенской области. Прямо сейчас, прямо здесь. Як відомо, багато команд бояться музичного конкурсу, але ми його не боїмось. Ой, девочки, а я вообще не переживаю через наш конкурс. А мы вообще не боимся. А мы вообще не боимся. Ну, а я точно вообще не переживаю того, что я працюю диджеем на радио. Тихо, розпочали. А темою нашого сьогоднішнього ефіру є професія «Приватний детектив». І зараз перший трек в нашому ефірі. Отож, слухаємо і насолоджуємось. Вас пропав носок, чи згубивсь мобільний? Ти шукаєш тут, ти шукаєш там, а просто не знайдеш. Десь він там згубився, детектив прийде, річ твою знайде. Найкращий приватний детектив. А далі в нашому ефірі декілька гарячих новин. Українські вчені вигадали новий детектор брехні. Не тренди, всі дізнаються правду. Приватний детектив задля розваги розповідає, хто в романі вбивця. Дружина-детектив завжди знає, де та зараза лазить. Вчені вигадали новий підслуховуючий пристрій «Я все чую». В комплект входять одна лавочка, три бабусі і пакет зернят. А я нагадую, що темою нашого сьогоднішнього ефіру є
Професія – приватний детектив. І зараз спецрепортаж з японського центру зайнятості. Доброго дня! Ми вас вітаємо в японському центрі зайнятості. Хтось із вас обрав професію? Я, сенсей. Як ти обрав учень? Ким будеш? Детективом. Детективом. А чи готовий ти до цієї складної професії? Отож, проведемо тобі невеличке тестування. Ти йдеш по вулиці і бачиш, що хтось коїть злочин, то йди. Я підходжу і роблюсь так. Ей, неправильно. Ти підходиш і кажеш. Ай-яй-яй, так робити не можна. Зрозумію. Так, сенсей. І так, ти знову йдеш по вулиці і бачиш, що хтось коїть злочин. Прикинь, той самий злочин. І так, то йди. Я підходжу і кажу. Ай-яй-яй, так робити не можна. Ай, неправильно. Ти підходиш і робиш ось так. Ха-ха-ха, на! Все одно йому не доходить. Зрозумів? Так, сенсей. І так, на цьому наш урок закінчений. Іди вчись. Не уявляєш свого життя без музики? Ставай музикантом! Якщо мрієш про нові технології, ставай винахідником! Любиш працювати з дітьми? Будь вчителем! Тобі відкрито безліч шляхів. Твій вибір залежить тільки від тебе. Обирай сам! Обирай по уму! Ти не спав усю ніч і не знаєш, чому річ. Ти обрати не можеш, ким бути в житті. Обирай по уму. Вони знають завжди, ким же ж бути тобі, але може й мені. Давай разом ми зможемо все. Давай, вони завжди знають усе. Обирай по уму і завжди, вони знайдуть тобі і мені. Найкращу професію у житті. Ітак, друзі, крайня хата Житомирська область. Аплодисменти. Маленьке селище на Житомирщині. На все село лише один електрик. І тому він перший парубок на селі. Ніч як місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханий, мій працею зморений. Що за галас? Я не поняв. Міш, а візьми мене заміж. Щоб я, електрик третього розряду, брав дружини якусь фотомодель? Ніколи. Ну, я тобі борщ буду варити. Нащо він мені? Ну, а я пісню для тебе написала. Ну, жги. Щас. Електрическая народная. Ой, гуляє в полі діалектика. Знаєш ти, яка у неї сила. Полюби, Марусенько, електрика. Якщо ти ще не полюбила, он на производстве парень редкостный и вполне достоин уважения. Полюби, Марусенька, электрика, будешь ты трястись от напряжения. Марусь, а що ти там казала про борщ? Електрики люди освічені, тому кожну суботу у нашому селі проходять майстер-клас. І тож, зустрічаємо. Дівчата, увага! Майстер-клас по заміні перегорілої лампочки. І так, спочатку ми відвідуємо масажиста, перукаря, візажиста,
нарощуємо манікюр, робимо обворожительний макіяж. І так пошла, пошла, пошла. І в такому очаровательному образі підходимо к первому встречному мужчині. І так полголоса: «Мужчина, ви електрик, лампочку не поміняєте?» Зроботає! Із книги «Биття електриків». Електрик від пласкогубців недалеко падає. Як живе електрик? Державна таємниця. За що живе? Комерційна. Зовсім скоро блокбастер «Життя електриків» або «Повелитель тьми 4». Життя як електрика. З напругою стаєш, з опорою йдеш на роботу. Весь день іскриш, а потім приходиш додому і просто вирубаєшся. Електрика запалювати вміє він зірки. Його життя і стихія – це енергія. Він береже її усі віки. Вона подібна до проміння сонця. Від теплоти її радієш ти. Від її сяйва світить уночі віконце у крайній хаті, місті і в селі. Вас вітає команда «Крайня хата!» Зараз ми почуємо оцінки нашого шановного журі. А перед этим хотелось бы еще раз вас всех попросить поаплодировать. Мы приглашаем все команды на сцену. Первыми выступали «Кто за Хмельницкая область?» 10, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. «Витамины Киевская область?» 12, 11, 12, 12, 11, 11, 11. «Дорослые дети Черкасская область?» Все судьи 12 баллов. «Полигон Винницкая область?» Все судьи 10 баллов. В процессе Ровенская область. 11, 11, 11, 10, 10, 11, 11. Крайняя хата, Житомирская область. 11, 11, 11, 11, 10, 9, 10. Друзья, перед тем, как огласить финальные оценки сегодняшнего мероприятия, хотелось бы попросить Инну Анатольевну Бандіні огласить победителей в номинациях. У нас є спеціальні номінації. Хто за Хмельницька область становиться победителем в номінації «За компетентність»? Команда «Полігон» Вінницька область получає награду в номінації «За високий естетичний рівень». Крайня хата, Житомирская область, за творческий подход и оригинальность. Ровенская область, команда в процессе, оказалась лучшей в командной работе. Витамины, Киевская область, это безусловно, за артистизм и исполнительское мастерство. И команда «Дорослі діти» Черкасской области получает награду за симпатии зрителей. Все участники сегодняшнего полуфинала получают мобильные телефоны от нашего уже постоянного призового партнера интернет-магазина «Розетка». От нашего продакшн-партнера студии «Томущу Продакшн» каждый участник получает эксклюзивное издание большой иллюстрированной энциклопедии Украины. Я хочу огласить победителей, потому что для меня каждый из этих молодых людей стал родным. Итак, начинаем. Кто за Хмельницкая область? 29,1 балла. Крайняя хата, Житомирская область. 29,7 балла. Полигон, Винница. 31,6 балла. В процессе, Ровенская область. 32,5 балла. Витамин Киевская 33,9 балла. Дорослі діти Черкаська область 35,8 балла.